велика кількість чого ендотоксину. Вони не тільки рятують життя під час пандемії, а й навчаються. Професор Олег Назар проводить лекцію лікарям дистанційно. Тема актуальна як ніколи: бактерії, віруси, особливості імунного статусу. Відсутність запального процесу. Оце ті маркери імунодефіциту, про які я казав. Запитань багато, відповіді науковця викликають зацікавленість медиків, бо щодня до них приходять пацієнти, які зараз морально збуджені через коронавірус. Ковідні паспорти, сертифікати вакцинації тощо. Інформація, що й досі не є до кінця зрозумілою. Документи європейського зразка більш інформативні. Якщо ми говоримо про ковідні паспорти європейські, там написано, болів, не болів, рівень антител, вакцинувався, або там якісь протипоказання. В Україні такої деталізації немає. Хвилювання серед українців зашкалює. Поспілкуватися з ними безпосередньо Олег Назар зміг завдяки фонду Ріната Ахметова. Проєкт «Запитай у лікаря» дає змогу поставити запитання експертам онлайн щотижня. А раптом у людини є антитіла. Чи треба робити щеплення? Что мы делаем? Ждем, пока не упадут. А вот сколько их должно быть, толком никто не знает. Треба обов'язково проконсультуватися з сімейним лікарем. Що відбувається з організмом між першою і другою дозами? Чому саме двічі потрібно вакцинуватися? Є поняття період імунологічного мовчання, лагфаза. Що це таке? Організм отримав інформацію, тобто ввели щось. Чужеродное вещество. Антитела появляются где-то там 8, 9, 10 день. Это идет для людей с ослабленным иммунитетом. А кто переболел, кто, допустим, провакцинировался, получил хорошую дозу антител, им как раз вторую дозу лучше оттянуть дальше. Та, звісно, відтермінувати введення другої дози самостійно пацієнт не може. Треба покладатися на професіоналізм лікарів. Поради від медиків надважливі для людей. І завдяки фонду Ріната Ахметова тисячі українців дослухаються до фахівців та отримують достовірну інформацію. За час роботи проєкту на діджитал-майданчиках обсяги сягнули близько 20 мільйонів. Мы дали возможность каждому в режиме онлайн задать ведущим медицинским специалистам страны, а это, например, иммунологи, пульмонологи, инфекционисты, наболевшие вопросы и получить развернутые ответы, которым можно доверять. І на сам кінець зміна штамів не вплине на лікування, каже медик. Як і раніше лікуватимуть серцеву і легеневу недостатність, тому треба бути уважним до себе і вчасно звертатися до фахівців. Вікторія Чистюхіна, Юлія Мінчакірова, Микита Воробйов, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».